Ужгородський онкодиспансер готується до прийому першого в краї лінійного прискорювача. Про це повідомляє перший заступник голови ОДА Мирослав Білецький. Реконструкція медичного закладу та закупівля дороговартісного обладнання реалізується в межах президентської програми Володимира Зеленського «Велике будівництво». Та як один із проєктів, запуск яких запланований до 30-річчя незалежності України. Загальна кошторисна вартість складає 65 мільйонів гривень.